في تربية رضا شوميت، في تربية رضا شوميت، أفتي ترامي كوزاك لجي، أفتي ترامي كوزاك Хрестик серце опікає, став до поля в анфас, вийшов з хати, яка з краю ти до землі припав, запах пороху поти люцерни, так майстерно садиш кулі, як садив би зерні, а натомість от до кави руки ласкаю, ті очі пережити близько.